Радикальна партія. Шановні колеги, шановний пане Голово Верховної Ради, я прошу вашої уваги. Рішенням Верховної Ради в травні місяці було припинено повноваження народного депутата України Андрія Артеменка у зв'язку із втратою ним громадянства. Артеменко, який, ви пам'ятаєте, торгував Кримом і з російською агентурою у Вашингтоні намагався просунути цей план. Ми виключили Артеменка з фракції, президент прийняв рішення про позбавлення його громадянства України в зв'язку з наявністю в нього канадського громадянства. Верховна Рада на підставі Конституції України припинила дострокове повноваження народного депутата Артеменка в зв'язку із втратою українського громадянства. Артеменко звернувся до Вищого адмінсуду, де оскаржив рішення президента і рішення Верховної Ради про припинення громадянства і про припинення депутатських повноважень. Рішенням Вищого адміністративного суду, зокрема за позовом Артеменка до Верховної Ради, ось це рішення від 20 листопада, відмовлено у задоволенні позову і в скасуванні рішення Верховної Ради України про припинення депутатських повноважень Артеменка. Це рішення, відповідно до Кодексу про адмінсудочинство, якщо не оскаржується впродовж 10 днів, набуває чинності. Це рішення не було оскаржено, отже 30 листопада рішення Вищого адмінсуду про припинення повноважень Артеменка набуло чинності. Центральна виборча комісія мала б зареєструвати нового народного депутата України, наступна у списку Радикальної партії, Валерія Заружко, мати трьох дітей, біженка з Донецька. Але Центральна виборча комісія, яка в ручному режимі керована з адміністрації президента, незважаючи на те, що є чинне рішення Вищого адмінсуду, досі не провела засідання ЦВК і не зареєструвала, не визнала обраним нового народного депутата України. Чим пояснюють? ЦВК звернулася із листом до Вищого адмінсуду дати їм підтвердження, що рішення набуло чинності. Що зробив Вищий адмінсуд? Замість того, щоб дати підтвердження ЦВК, що рішення набуло чинності, адмінсуд звернувся до Верховного суду з проханням дати підтвердження, що Артеменко не оскаржував рішення адмінсуду. Нонсенс! Тобто це навіть скарга, якби була, вона подавалася через Вищий адмінсуд. Тобто Вищий адмінсуд і контрольована адміністрація президента ЦВК навмисно, штучно блокують прийняття рішення про обрання нового народного депутата України. Я звертаюся до виконувача обов'язків голови Вищого адмінсуду Смоковича, пана Михайла, негайно надати всі необхідні документи до Центральної виборчої комісії і дати можливість 30 секунд, будь ласка. І дати можливість ЦВК невідкладно прийняти рішення зареєструвати нового народного депутата України Валерію Заружко. Я звертаюсь до голови парламенту. Дайте доручення апарату негайно зв'язатися з ЦВК, вирішити всі технічні штучно створені адміністрації президента проблеми і дайте можливість новому народному депутату України від Радикальної партії зайти до Верховної Ради, а не намагаєтесь нас шантажувати, створюєте штучні перешкоди. Дякую. Отже, колеги, переходимо до розгляду проекту закону